Агент 007 знову на великих екранах у Лондоні презентували нову стрічку Бондіани 007 «Спектр». Серед перших прем'єру побачила британська королівська родина – герцог та герцогиня Кембриджські Вільям і Кейт. Їх супроводжував принц Гаррі. Червоним килимом пройшлися режисер кінострічки Сем Мендес, виконавець ролі Бонда Деніел Крейг, нова дівчина Бонда Моніка Белуччі та інші актори. Бюджет блокбастера – один з найвищих за всю історію – 300 мільйонів доларів. В Україні фільм демонструватимуть із 5 листопада.